Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку», «Битва покоління», власне, рубрика, яка об'єднує саме і батьків, і дітей. І, власне, як я раніше анонсував сьогодні Міжнародний день дружби, і саме от до такого дня запросив дуже таких добрих колег, правда, їх більше, але прийшло тільки двоє. Олег Рижий і... Діма Сушевський. Діма Сушевський. То я. Привіт, хлопці, збірна заробічан, учасники команди, власне, збірна заробічан, учасники шоу «Ліга сміху Тернопіль», «Ліга сміху Київ», «Ліга сміху Одеса» і перераховувати ще інші міста України достатньо. От, хлопці, сьогодні ми будемо говорити про, власне, заходи імпровізації, які проводяться у Тернополі, вони є безкоштовні. Так, от завтра. Завтра. Буде такий, можна сказати, заключний. Так. В липні, так. Скажіть більше про ці заходи. Розкажіть. Ну, як ми вирішили? Ми вирішили, що літо, щоб дарма час не тратити, команда, щоб тримала себе в тонусі, вирішили зробити таке шоу, так як ти зазначив, безкоштовна імпровізація, де відбувається все без жодного сценарія. Без жодної заготовки, це все відбувається вживу, на ходу, в саме цей момент. Люди приходять, люди задають нам ситуацію, ми її розігруємо, ну, стараємося зробити це смішно. Деколи у нас виходить. І це просто-напросто, це шоу, коли нема заготовленого сценарію, все робиться от саме в цей момент і саме зараз. І людям це подобається, коли вони ще окрім того беруть безпосередню участь в створенні даних жартів. Так, і друже, між прочим, можна вже було прийти до нас завтра о 21:00. Завтра о 21:00. Де буде відбуватися? Black Best. Безкоштовно. Так що, шановні наші телеглядачі, приходимо, здаємо смішні ситуації, щоб наші заробітчани розвивали. І тримали себе в формі. Так. Бо вже незабаром в вересні в нас два етапи, знову ж «Ліги сміху», одна в Києві, одна в Тернополі. Це четвертьфінали. Так що... До «Ліги сміху» ми ще повернемося, а зараз ще про заходи імпровізації. Скільки багато людей приходять до вас? Відносно. Тобто буває так, що попадаємо на день, який дуже добре все склалося, і люди мали вільний час, то приходить там 20-30 людей. Ну там зал невеликий, типу, але уютненько. Ну, ми надіємося сьогодні після ефіру. Всі прийдуть, чекаємо всіх, так. Вас в команді налічує не двоє, а близько семеро. Так, чому тільки двоє прийшло? Ну, практично всі працюють по весіллях. Заробітчани, правильно? Як казав наш звукорежисер. Скажемо правду. Все на заробітках. Ми з Олегом теж працюємо, але в нас робота на 9:00. Ні, можливо, в когось з часом і так далі, бо по вихідних весілля, так, як і в тебе, ти сам це розумієш, а в будні дні хтось хоче поспати і так. Або хтось на роботі, або хтось каже просто, я проспав, чуваки, я не зможу. Але є двоє стойких, які завжди зможуть прийти допомогу. Чіп і Дейл, знаєте, спішать на допомогу. Хлопці, добре, тепер повертаємося до «Ліги сміху». От буде у вересні у вас будуть етапи, так? От знову ж таки будете подавати заявку і на Тернопільську «Лігу сміху», я так розумію. Ні, це ми вже в сезоні. Ми вже в сезоні. Це вже четвертьфінал буде, так. Тобто переможці їх не відбирають. Вони вже в сезоні. Ні, ми вже в сезоні, тобто ми в березні. Був етап відбору. Був фестиваль, була 1/8, це вже буде 1/4, це от в Тернополі так само і в Києві. Так. І скажіть, що будете там показувати? Готуємо. Вже щось собі накидало? Готуємо, у нас є чудовий тренер Грець Драпак. Гумор будемо показувати. Гумор в першу чергу. Нам задоволення і на нього писати, і команду розвивати, адже в лютому буде черговий відбір вже 6-го сезону «Ліги сміху» всеукраїнського на 1+1. Надіємося, що будете їхати? Так, надіємося вже там. Але ми знаємо, що вже їздили в Одесу на відбори. Так. От кілька разів. Ну, от... Цього року був найкращий результат. Тобто ми попали серед 200 команд з України і близько 100 команд ще не з України. Ми попали в 50-ку найкращих. Але трішечки не вистачило до 1+1. Чуть-чуть. Ну, нічого, ми там скоро. Гарно покажете себе у вересні, тому все буде добре. А скажіть, будь ласка, які ще будуть команди виступати в 1/4? В Тернополі? Ну, залишилося 8 чи 6 команд. Є з Харкова команда, є з Івано-Франківська, зі Львова. 8 команд залишилося, тобто вже чим раз ти менше і менше стає. Ну, з Тернополя ми одні.
Так. Пляцки вилетіли, так? А, є ще Трибулянський формат. Ні, з Тернополя, клуб дешевих тамадів, точно. Клуб дешевих тамадів ще є, і терті пляцки, це ж Теребовлі. Ну, це теж одні. Це Теребовля, а ми говоримо про файне місто. В файному місці ні, то є ще клуб дешевих тамадів. Це клуб дешевих тамадів, забули. Ні, ну ми готуємося, чесно, ми готуємося, пишемо, так що приходьте люди восени, подивіться на нас смішних. А в березні подивіться на нас смішних, дай Бог, з телевізора. О, добре. А от а завтра скільки часу буде відбуватися імпровізації, так? От на що слід чекати завтра? Так, хочемо повідомити. Ну, здебільшого, це година гумору достатньо для людей. Але якщо в нас ще є розминка, тобто кожен відвідувач може задати нам будь-яке запитання. Це, ну, я думаю, ти розумієш, таке розминка глядачі також, де задають тобі запитання, треба на нього смішно відповісти. Це якщо ще включати розминку, це ще плюс 20 хвилин, тобто від години до півтора години відбувається переважно імпровізація. І все залежно, як попри. Так, і все залежить від того, як попри, як піде. Якщо... Ну, ми стараємося до години часу максимум. Так, якщо є ситуація, де Дмитрові дуже все подобається, він може і затягнути. Там в нас є такий етап, де знайомлення з дівчиною імпровізовано. Ну, це Дмитрова улюблена імпровізація. Так. Так що дівчат, ми таке днів, так? Чекаємо, щоб приходили. А хлопці, а хто був автором ідеї от цих імпровізацій, щоб зробити такий захід? Імпровізація – це, ну, незапатентована наша назва, це вона існує давним-давно. Ну, але... Тобто в Тернополі, ага, то ми сіли з нашим колективом, поговорили, що давайте спробуємо. Ми спочатку починали як з парку? На літній сцені, в парку Шевченка. Так. Просто... Бачили, що люди збираються, потім заклад запропонував, це була коза, ми спочатку з кози почали. І тепер вже в Блекбесті, і не планую гарно, на тому. Гарно звучить. Спочатку з кози почали, потім до того. І надіємося, ну, тобто, що ми не хочемо себе обмежити навіть одним закладом. Якщо є пропозиції, то чому ні? А от скажіть, ну, от завтра от буде тут заключна така імпровізація, а далі? Далі не плануєте? Не, в серпні плануємо тільки одну. Одну, бо тому що вже на вересень треба де більше по сценарній роботі займатися. На Лігу сміху. Так. Тому вже менше можливо, часу. Можливо, і дві. Ми ще поки не знаємо. Ну, в серпні точно буде. Ну, як мінімум, будемо старатися робити одну в місяць. Це стабільно. Якщо буде час, то дві в місяць. Бо там вересень буде підготовка і Києва, і Тернополя просто. І з часом, головне, щоб вийшло. І кільканадцять весіль треба ще провести за той час. Так що там дуже мало вийшло в наш час. Друзі, біля мене учасники шоу «Ліга сміху», переможці «Ліги сміху» Тернопіля. І от хочу зараз поговорити про дружбу. Сьогодні Міжнародний день дружби. Я вас вітаю. Дякую. Найліпшіші колеги, так як ви раніше говорили. Хочеться поговорити про дух в команді, бо знаю, що ви вже не один рік працюєте разом, і справді от мені подобається атмосфера вашої команді. Більше про це. Так, ну, п'ять років. Маленький. Можна сказати, що ми отак, як одна сім'я, і дуже добрі друзі. Ну, справді, Дмитро буде зі мною, думаю, згоден, що якби не було дружби в нашому колективі, напевно, вже цього колективу би не було. Насамперед, це в нас є велика дружба. Як ми вже нещодавно давали також невеличке інтерв'ю, де сказали, що в нас вже ця дружба перейшла в сім'ю. Так, ну вже просто це дружбою важко називати. Знаєш, бо колись там друзі такі тебе виручають, там щось. А зараз навіть це, як Олежа каже, сімейне виходить, як сім'я, чесно. Бо коли ти на виїзді тиждень часу живеш з ними, з самими людьми, встаєш кожен ранок, бачиш їхні обличчя, лягаєш спати, також бачиш їхні обличчя. Ви живете разом? Ми як на виїздах 10 днів, отак як Олежик показував, отако і спимо, знаєш. Так, ну так виходить. Так що в нас вже стало це більше як дружба. І я вважаю, ну, що в нас команда вже стала сім'єю, і дружба в нас переросла в ці більші відносини. Але люди добрі, майте багато друзів, дружіть зі всіма, бо дружба – це дуже-дуже хороша річ. От і на цій позитивній ноті я хочу вам сказати дякую. Дякую, що ви до нас завітали. Так, Олег, Дмитро, учасник команди «Збірна заробітчан України», переможці шоу «Ліга сміху» Тернопіль і майбутні переможці «Всеукраїнської ліги сміху». Хочеться надіятися. Ну і, власне, друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». І зараз хочу підвести, власне, до наступної рубрики «Поради експерта». Власне, хочеться поговорити про те, чим корисні десерти. Тому далі в ефірі.